Президента футбольного клубу «Суми», заслуженого юриста України та екс-прокурора Геннадія Дем'яненка намагались вбити в Сумах. Йому нанесли з десяток ударів ножем. Нині життю Дем'яненка загрози немає. Підозрюваного у злочині затримали правоохоронці, повідомили на сайті футбольного клубу «Суми». У виданні «Факти» додають, що нападником виявився знайомий постраждалого, а про злочин поліцію повідомила дружина Дем'яненка, яка й виявила закривавленого чоловіка. Народного депутата Олексія Гончаренка обікрали в потязі «Одеса-Ковель». Сталося це вночі. Крадії поцупили в депутата сумку з 20 тисячами гривень та банківськими картками. Коли він вранці прокинувся, то помітив, що з карток почали знімати гроші. Робили це в супермаркеті неподалік Чмеринського вокзалу, повідомив нардеп в своєму телеграм-каналі. Протягом дня зловмисників знайшли правоохоронці та повернули Гончаренку вкрадені банківські картки. Зробили зауваження, отримали удари ножем. Моторошний інцидент стався у Києві. У дворі багатоповерхівки чоловік вигулював собаку без повідка та намордника. Тварина підбігла до перехожих та почала гавкати. Чоловік та жінка попросили прибрати собаку, повідомляє поліція. Власник у відповідь почав нецензурно висловлюватись, поводився агресивно, дістав ножа та вдарив ним чоловіка у шию, а жінку в обличчя. Постраждалим надали допомогу на місці події. Хулігана затримали правоохоронці. Чіплявся до перехожих та бився з поліцейським. Посеред вулиці у Києві підозрілий молодик чіплявся до людей. Це помітили правоохоронці та підійшли до хулігана. Але спілкуватись з ними той не хотів. Поводився агресивно і зухвало, а потім накинувся на патрульного, повідомляють у поліції. Під час затримання він вдарив правоохоронця в голову. Зловмисника можуть посадити на 5 років. Через загрозу вибуху в Дніпрі штурмували будинок. Чоловік забарикадувався у квартирі своєї знайомої на першому поверсі багатоповерхівки і погрожував підірвати або спалити будинок. Спецпризначенці взяли квартиру штурмом. Сам зловмисник заховався в підвалі. Під час поверхневого огляду у затриманого виявили гранату, повідомляють у поліції. Зловмисник вже був судимий. Чому він погрожував вибухом, поки невідомо. Нічого святого. На Одещині завідувач відділенням лікарні наживався на хворих пацієнтах. Як повідомляють в обласній поліції, за госпіталізацію та проведення операції на серці він вимагав від родичів літнього пацієнта 11 тисяч доларів. Після отримання хабаря лікаря затримали правоохоронці. За побори з пацієнтів його можуть посадити на 10 років.